Сміттєпереробні заводи, яким так недовго пишались рівняни, простоює вже 7 місяців. Адже через зміни у законодавстві його діяльність стала незаконною. Там, де мали б метушитися півсотні працівників, тепер гуляють бездомні собаки. Побачити цей пам'ятник чиновницькій глупоті прийшли молоді активісти. Вони є учасниками другого літнього табору «Молодь діє». І такою незвичайною екскурсією вирішили завершити сезон. Цього року приїхало представників більше, ніж 20 громадських організацій. Ми зрозуміло, там їм читали тренінги, спілкувалися про проблеми України. І основною такою проблемою, одною із більш, є в Україні екологія. І, власне, ми згадали про цей сміттєпереробний завод. І ми вирішили приїхати сюди, подивитись, що це. Одна з учасниць табору, Дарина Нестеренко, до прикладу, приїхала з Одеси. Дівчина – майбутній китайський філолог і екотематикою раніше не займалась. Проте після того, як вона побачила зупинений завод, а поруч нього полігон сміття, вона серйозно задумалась над людською безвідповідальністю. Вони живуть тим, що бачать свою молодь. Вони живуть сьогоднішнім днем. Вони бачать, що в них все гаразд і все добре. Але коли ти бачиш такі речі, ти починаєш замислюватися. І ти вже починаєш думати, кидати тобі навіть якийсь маленький папірець біля урни, а не в урну. І це трохи м'ясить світовно. В ролі екскурсовода – директор підприємства Святослав Євтушенко. Він не втомлюється повторювати, наскільки необхідний місту сміттєпереробний. Тому запевняє, що такі екскурсії стануть регулярними. Коли з одного боку є сміттєпереробний завод, з другого боку є екологічний вихід, який називається сміттєзвалювальний полігон, простой сміттєпереробного заводу – це по меншій мірі злочин проти держави, по той простій причині, що навіть коли зараз у нас є проблеми з газом, з дорогим російським газом, сміттєпереробний завод, який виготовляє фактично сміття, замінний газ, він стоїть, ну, це злочин проти держави. Він наголошує, знову запустити підприємство треба хоча б через те, що ресурси сміттєзвалища вже вичерпані. Його мали б закрити ще у 2009 році, але воно і нині продовжує рости у висоту. Ірина Михалевич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».